Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основні події випуску. Бійка між патріотами та афганцями. Як наслідок, є поранені з обох сторін. Подробиці в ексклюзивному відеорепортажі наших кореспондентів. 2 кілограми бурштину. Незвичну знахідку виявили прикордонники у пасажирському вагоні потягу «Миколаїв-Москва». Міжнародний фестиваль у Болгарії. Сьогодні 2 миколаївських творчих колективи, а це 25 підлітків, урочисто відправили на конкурс. Новини спорту. Миколаївські каратисти повернулись з Японії. Там вони вдало виступили на чемпіонаті світу з кіокушінкай карате. Сутичка, сварки та кров. Сьогодні між представниками спілки воїнів-інтернаціоналістів та колишніми атовцями виникла суперечка. Як вона закінчилась та через що сперечались, дізнавалась Євгенія Голубова. Один із учасників пікету – Роман Бойко. Колишній військовослужбовець розповів, сьогодні він разом з побратимами прийшов з єдиною метою – з'ясувати, з яких причин на вчорашньому параді афганці напали на учасників АТО. Ми хотіли вирішити питання мирно. Но изначально Соловей, руководитель областной организации афганцев, начал вести себя очень агрессивно, показывая к нам свою ненависть и неприятие. В результате возникла ссора, и в результате этой ссоры возникла драка. В результате этой драки пострадал опять атошник, битой ему сломали руку. И второй атошник, который вчера пострадал и был в гипсе, его втащили в комнату. І троє афганців ізбивали. Активіст розповідає, що вся будівля, де розташовано офіс спілки воїнів запасу та інтернаціоналістів, майоріє забороненими прапорами і символікою. Да, у них в офісі знаходились знамена з серпом і молотом, кілька знамен. Ці знамена взяли з собою, щоб предоставити міліцію, поліцію, щоб було підтвердження, що вони здесь займаються протизаконною діяльністю. У представників спілки воїнів запасу своя версія подій. Вони кажуть, що атовці прийшли роздратовані та агресивні і першими почали сутичку. Основною причиною бійки стало те, що учасники АТО почали рвати бойові прапори афганців. Звісно, наші хлопці не витримали, вискочили, почали захищати знамена. Соловій рублену раму, рану голови отримав, інші теж саме отримали, тому що от ці розказні, що 5 чоловік, 8 чоловік почали збивати цих товарищей, которые вскочили, это россказни, понимаете? Вот эта провокация, это была предсказуемая провокация. Я удивляюсь, что это здание не сожгли. На місце пригоди виїхала слідча група правоохоронців. Поліцію викликали саме афганці, які повідомили про напад на їх офіс. На теперішній час двоє громадян звернулися за медичною допомогою. Один з них госпіталізований до лікарні швидкої медичної допомоги. Другий госпіталізації не потребує. Відомі подробиці конфлікту, чому він взагалі стався? На даний час це ми не можемо коментувати, тому що поки ще триває перевірка. В результаті сутички правоохоронці затримали 9 учасників конфлікту. Інформація про правопорушення занесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідча група вивчає всі обставини інциденту. Євгенія Голубова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Пам'ятні заходи в День перемоги над нацизмом в Другій світовій війні у Миколаєві відбулись не без сутичок. Але на відміну від інших міст України, без грубих порушень публічного порядку. Про це йдеться на офіційному сайті Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. На Миколаївщині до свята 9 травня відбулось понад 100 масових заходів. Порядок забезпечували співробітники обласного управління відділів та відділень патрульної поліції, бійці Національної гвардії України та спецпідрозділів поліції, служби охорони та громадські формування. Всього майже 1400 осіб. У пам'ятних заходах вже взяли участь близько 31 тисячі громадян. Правоохоронцями проведені заходи з недопущення провокацій та припинено більше 10 спроб використання під час проведення масових заходів забороненої символіки. Внаслідок невиконання законних вимог силовиків до Центрального відділу поліції доставлено 5 учасників зібрань. Із громадянами проведено роз'яснювальну роботу. Відносно одного з правопорушників, який агресивно висловлював свою незгоду із діяннями поліції, погрожуючи правоохоронцям вбивством, розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого ознаками частини 1 статті 345 Кримінального кодексу України – погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу.
І до подій на сході України. Артилерія великого калібру та невгамовні постріли. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Минулої доби російсько-окупаційні війська обстрілювали позиції Збройних сил України 70 разів. Як наслідок, один військовослужбовець загинув. На Донецькому напрямку вогнем мінометів калібру 120 та 82 мм, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів противник накривав позиції поруч Верхньоторецького. З мінометів калібру 82 мм, протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бив по опорних пунктах поблизу Авдіївки. Позиції поблизу Гнутового та Павлополя були обстріляні з артилерії великого калібру. Військовослужбовці розповідають, як розпізнають важку техніку лише за звуком та як відчувають ворога на відстані, а також які подарунки залишають окупанти. Останні кілька днів підвищується інтенсивність цих самих обстрілів. Якщо спитати, що ми чуємо, що ми бачимо, що прилітає до нас на позиції, можна сміливо казати, майже все. Єдине, хіба ми не чуємо, це реактивних залпових систем. Їх поки що нема. Я кажу поки що, бо ми чуємо пересування техніки противника. Ну це вже. Якщо трошки пострибати, то вище мого зросту буде. Все свіженька, вчорашня. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Поклонились і живим, і мертвим. Учні Миколаївської школи-інтернату номер 7 урочистою лінійкою на кургані слави вшанували пам'ять учасників бойових дій. Під час Другої світової війни на Миколаївщині під Новою Одесою тривали жорстокі бої. Там полягло чимало солдатів. Сьогодні люди приходять сюди на курган слави, щоб згадати ті події. Ця поїздка має на меті не тільки вшанування пам'яті, а ще і той момент, що коли діти піднімаються на цей курган, я думаю, скільки вони йдуть, і стільки в їх думках плекається така думка, що це не повинно повторитися нікому. Учні відповідально поставились до заходу, підготували пісні та вірші, урочисті промови. Школярі чудово розуміють, навіщо вони прийшли на курган слави. Стверджують, пам'ять про ті події в першу чергу потрібна не мертвим, живим. Мы пришли сюда, чтобы почтить память тех погибших, которые погибли во Второй мировой войне. Мы хотим доказать, что молодые должны помнить о своей истории, о том, сколько все-таки отдали жизни наши предки за то, что мы ходили по этой земле. Захід відвідували і представники місцевої влади. Разом зі школярами в хвилини мовчання вшанували полеглих воїнів. Дуже мало залишилось уже ветеранів. На Новодещині їх залишилось всього-навсього учасників бойових дій 22 чоловіки. З кожним роком їх стає все менше. Але пам'ять про них повинна завжди бути в наших серцях. Ми повинні їх пам'ятати, щоб такого горя, як було під час Другої світової війни, більше не повторювалося. Після урочистої частини до постаменту залізного солдата школярі поклали квіти і ще раз згадали героїв тієї війни. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Тролейбусну лінію в мікрорайоні Намив збудують протягом 2 років. Тендер вже оголошено. Про це сьогодні, 10 травня, повідомив заступник міського голови Мкртич Мкртичан у ході спілкування з депутатами і членами постійної комісії з питань економічної та інвестиційної політики, планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. Будівництво тролейбусної лінії займе 2 роки. У 2017 році ми плануємо звести підстанцію. Проект затверджений, пройшов експертизу, повідомили в міській раді. Його загальна вартість трохи більше 32 мільйонів гривень. На реалізацію першого етапу у 2017 році буде спрямовано 17 мільйонів гривень. Нагадаємо, що у кінці квітня рішенням виконкому частину коштів, призначених для будівництва тролейбусної лінії, тимчасово перерозподілили на будівництво дренажного колектора для захисту від підтоплення житлового масиву Тернівки. 40% коштів на цей об'єкт буде виділено з Державного фонду регіонального розвитку, а 60% – з міського бюджету.
У проєкті внесення змін до міського бюджету буде передбачено повернення коштів на реалізацію проєкту «Нове будівництво тролейбусної лінії по вулиці Лазурній та вулиці Озерній в місті Миколаєві». Основна частина фінансування необхідна буде в третьому та четвертому кварталах. Якщо міська рада підтримає, все буде нормально, повідомили у міській раді. Депутати міської ради, члени комісії, більшістю голосів підтримали дане рішення. Депутати Миколаївської міської ради вважають, що схема розташування тимчасових споруд на території міста розробляється дуже повільно. Про це йшла мова на засіданні профільної депутатської комісії. На засіданні чомусь не були присутні ті, хто відповідає за розробку даної схеми, а саме головний архітектор міста Анна Палєха і профільний заступник міського голови Антон Торопалов. Замість них перед депутатами виправдовувалось керівництво комунального підприємства «Госрозрахункове проєктно-виробниче архітектурне планувальне бюро». Було надано технічне завдання на виконання даних робіт, де було підготовлено договір, і в подальшому було заключено цей договір, укладено договір. Сама схема, так як передбачалася технічним завданням, мала розроблятися на три етапи. Перший етап – це розробка чітких, визначення меж чітких районів міста, де на якій по очередності буде виконуватися дана схема. Архітектор КП акцентував увагу на ділянках, що жодного разу не брались до уваги під час подібних планувань. Крім цього, мапу міста було поділено на 32 черги. Такой же планируется быть и последовательность работ, то есть начиная с первой, это историческая часть города, и плавно как бы расходясь ближе к окраине. За словами звітуючих, розробку всіх обмежувальних схем і нових архетипів планується завершити до кінця листопада нинішнього року. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. В одному з пасажирських вагонів потягу «Миколаїв-Москва» вилучили 2 кілограми бурштину. Камені перевозили нелегально. Знахідку виявили 10 травня на кордоні з Російською Федерацією в залізничному пункті пропуску «Зернове». Необроблений бурштин знайшли прикордонники сумського загону під час перевірки одного з вагонів. Сонячне каміння намагалися вивезти приховано за кожухом системи опалення робочого тамбуру. Але поліетиленові пакети з необробленим янтарем жовто-коричневого кольору прикордонний наряд виявив. Загальна вага бурштину склала близько 2 кілограмів. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Чи зможуть нові правила утримання домашніх улюбленців вплинути на кількість безпритульних тварин? Миколаївців запрошують взяти участь у розробці програми поводження з собаками і кішками на території міста. Поточна програма була прийнята у 2012 році. Цього року термін її дії спливає. Нашим управлінням ведеться робота по приглашением в рабочую группу заинтересованных лиц, в том числе как депутатов городского совета, так и неравнодушных жителей города Николаева, общественных организаций, зоозащитных организаций. Собирается рабочая группа, которая после совещаний будет разрабатывать программу. Основні пункти програми передбачають регуляцію кількості безпритульних тварин. Але постійні повідомлення про напади на містян говорять про те, що метод відлову, стерилізації і подальшого повернення тварин на вулицю ситуацію кардинально не змінює. К сожалению, надо признать, что метод ОСВ, опять же, моє суб'єктивне мнение, на сегодняшний день не действует. И при отлове том количестве животных, которые мы отловили, более 4000 животных, стаї собак присутствує. Потужностей комунального підприємства «Центр захисту тварин» недостатньо. Але відповідальність за кількість і подальшу долю безпритульних тварин у місті несуть і самі городяни, і певні комунальні служби, та навіть правоохоронні органи. Поліцейські патрулі мають повне право встановити чоловіка, який вигулює собаку, і вияснити, на якому основанні це є його власність, або чіпірована ли собака, і так далі, з намордником, з поводком. Тобто поліція має приймати також активне в цьому участі. Чого очікує на тварин, колишні або майбутні власники яких не знайшлися? Це одне із найгостріших питань нової програми поводження з собаками і кішками на території Миколаєва. Проте, якби відповідальність населення за розмноження та перебування тварин як вдома, так і на вулиці була вищою, то і статистика, як і програма, виглядала б дещо по-іншому. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В науково-педагогічній бібліотеці сьогодні за круглим столом обговорили тему «Медіабезпека. Нові виклики та погрози для дитини в інформаційному просторі. Шляхи їх подолання».
Обмінятись думками та обговорити проблеми безпеки підростаючого покоління зібрались миколаївські активісти, психологи та педагоги. Однією з основних тем обговорення стали так звані групи смерті, що спонукають дітей та підлітків до самогубства. Всі чули, всім цікаво, але якихось відповіді, якихось таких конкретних дій, можливо, навіть формулювання оцих загроз, вони на сьогодні відсутні. Тому ми будемо шукати сьогодні як самі питання, так і, можливо, формулювати можливі шляхи їх вирішення. Чи існує взагалі ця загроза? Чи ця загроза – це більше якісь такі інформаційні такі хвилі, які виникають в СМІ, а насправді, можливо, цих загроз немає. Прежде всего мы хотим обсудить эту тему, потому что некоторые говорят, что на самом деле это все, да, раздутая проблема и ее не существует. Услышать мнение специалистов и по итогам круглого стола разработать рекомендации, обращение к департаменту, к представителям департамента образования для того, чтобы они помогли обезопасить работу детей в интернете. Присутні на зустрічі методист науково-методичної лабораторії практичної психології Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Павло Єщенко зазначив, що на думку спеціалістів, якщо підлітків ніколи не було суцеїдальних думок, то вони не з'являться внаслідок ігор. Та якщо такі думки були, то цілком можуть підштовхнути до самогубства. Я висловлюю і свою думку, і думку мого навчального закладу, що ситуація не критична. Вона існує, але вона не критична. За статистикою, щорічно закінчують життя самогубством 9 тисяч дорослих українців і 450 неповнолітніх. Числа останніх – молоді люди віком від 16 до 18 років. За підсумками роботи круглого столу буде розроблено низку порад як для батьків, так і для підлітків. Валентина Гурова, Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві стартував молодіжний проєкт «Студ Геймс». Про умови та мету такого заходу знають наші журналісти. Студентський проєкт такого масштабу у Миколаєві стартує вперше. Організатори готувалися близько 4 місяців. 35 студентів різних вишів міста поділили на 7 команд. Вони міритимуться силами та розумом протягом 3 тижнів. Поділено також на 3 етапи. Це етап буде спортивний, умственний і творчий. Перший етап – це буде кросфіт. Второй этап – это у нас будут политические молодежные дебаты. И третий – это творческий этап, где ребята смогут организовать свои собственные мероприятия. Потенциал нашей молодежи зашкаливает, а никто этого не видит. И мы решили показать, возможно, даже всей стране, на что способна николаевская молодежь. Вот, наконец-то, пришло время начать этот проект. Мы специально ждали такой теплой погоды, чтобы у всех настроение было хорошее. Сьогоднішня зустріч студентів та організаторів була здебільшого знайомча. Команди презентували себе та отримали футболки з символікою проєкту. Естественно, хотелось бы испытать свои силы и попробовать себя. Первостепенная цель нашего участия, так как в первую очередь нам интересно, на что мы способны и сможем ли мы преодолеть те трудности, которые нам подготовили организаторы. Організатори студентського проєкту запевняють, що це тільки початок. Обіцяють і надалі розроблятимуть подібні заходи для молоді міста. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Два миколаївських творчих колективи відправились прославляти Україну на міжнародному фестивалі в Болгарії. 25 підлітків віком від 9 до 18 років підготували для закордонних глядачів дещо незвичайне. У Миколаєві болгарський осередок займає активну громадську позицію. Жителі мікрорайону Тернівка, а здебільшого це люди з болгарським корінням, дотримуються традицій та культури своєї історичної батьківщини. Сьогоднішня поїздка вже стала традиційною. Ми їдемо в 5-й раз в Болгарію, на нашу історичну родину. Веземо наших діток, це ансамбль болгарської пісні «Чечулички», який працює на базі нашого дружства, і ансамбль «Золотий колосок», танцювальний ансамбль, який працює на базі агрофірми «Золотий колос». Для більш потужного ефекту колективи вирішили об'єднати. Адже представляти Україну, а зокрема і Миколаївщину на конкурсі міжнародного масштабу – справа не з легких. Готовились мы достаточно таки долго, прогоняли номера постоянно, танцы, костюмы новые шили, то есть для нас так как праздник. Ну, ожидаем чего, положительных эмоций и, конечно же, занять призовое место какое-нибудь. Конкурс-фестиваль «З Болгарією в серці» вже традиційно відбувається в місті Каварна. Для молоді це чудова нагода побачити світ та завести нові інтернаціональні знайомства. Это, как по мне, так это...
Это способ показать всем свои умения, узнать у других что-либо. Ну и тем более, это просто возможность поездить по другим странам. А звісно, такі заходи потребують фінансування, співпраці та перемов. Я думаю, что вот сложно переоценить вот такие моменты, когда дети действительно есть возможность, когда вместе собираемся. Спасибо родителям и болгарскому обществу, и консульству Болгарии, и всем, потому что, ну вот с милой по нитке голому рубаха, вы же понимаете, это не трикопечный вопрос. И это хорошо, что наши дети имеют такую возможность поучаствовать в такого рода фестивалях. В цілому, разом із дорогою, колективи перебуватимуть за кордоном майже тиждень. За звання кращого будуть змагатися художні, молодіжні та дитячі колективи з Болгарії, Сербії, Молдови, Албанії, Македонії, Румунії та, звичайно ж, України. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Площа біля обласного палацу культури стала сценічним майданчиком. Для ветеранів Другої світової співали та танцювали художні колективи. Там побувала і наша знімальна група. Організувати концерт під відкритим небом саме в ці дні для колективів обласного палацу культури вже стало традицією. Вирішили не обмежувати себе лише стінами палацу. Этот концерт, который сегодня на площади дворца, по традиции проходит уже третий год. 9 мая праздничный концерт, поэтому принимают участие все творческие коллективы объединения обласного дворца. Збирались поступово і глядачі. Зоя Корнієвна Козаченко пережила окупацію. Мешкала в одному сіл Володимирівського, нині Казанківського району. Можна назвати нас не учасниками війни, а тружениками війни. Тому що ми дуже багато трудились. І во время окупації, і особливо після окупації. Ми сочетали учебу і труд. Но в окупації це взагалі страшно вспомнити. Ми виживали, а не жили. Добре пам'ятає роки, коли в її селі стояли фашисти. І часто згадує слова свого батька. Що наші все одно повернуться. Победа буде за нами. А ми думаємо, це желанне, він приймає за дійсність. І він умер поздно, осінню 43-го, а початок марта 44-го нас освободили. Галина Василівна Рашевська, працюючи вчителем, виховала не одне покоління миколаївців. Роки війни теж на все життя закарбувались у пам'яті. В війні була, значить, в окупованій зоні. Мені тоді було скільки 7-10 років. Ось так пам'ятаю, як прийшли до нас. Для ветеранів співали ветерани. Відкрив концерт найбільший хор ветеранів війни. У його складі співають учасниці бойових дій, медичні сестри, які рятували поранених у польових шпиталях. Але найбільшу увагу привертає баянист. Це Борис Іванович Мамонтов. Був сином полку, дійшов до Берліна. У свої 92 роки він не пропускає жодної репетиції. Ось і цього разу у виступив соло. Я на фронті став солдатом, рано нажив сім'ї лук. Ну, а главное, конечно, то, что выиграл войну. Виступи колективів прийшли послухати не тільки ветерани. Молодше покоління слухало, підспівувало. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А у мережі інтернет з'явилось відео із запальним танцем миколаївського ветерана та дівчини-волонтера. Танцюючу пару помітили під час святкування Дня Перемоги у Народному саду. Вправні рухи дідуся під швидку музику вразили глядачів. Навіть молода дівчина не встигала за досвідченішим партнером. Миколаївські каратисти вдало виступили на чемпіонаті світу з кіокушінкай карате. Причому ніде-небудь, а на батьківщині цього виду спорту – в Японії. Змагання відбулись у Токіо. У складі національної збірної було шестеро представників Миколаївщини. Причому склад нашої команди виявився доволі потужним. На татамі вийшли жінки та чоловіки. Також відбулась першість світу серед дітей та юніорів в елітному дивізіоні. Серед чоловіків віком 35-40 років у своїй ваговій категорії виступив Дмитро Ніколаєв. Два двобої з трьох виграла Уляна Середенко. Вона виступала в категорії до 45 кілограмів серед дівчат віком 12
13-14 років. А справжньою зіркою стала Анна Кульчицька. Вихованка Юрія Галимона у своїй віковій категорії провела 5 двобоїв, виграла 4 з них і посіла друге місце. Такі результати на змаганнях світового рівня миколаївці показали вперше. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні та будемо вас інформувати, тож залишайтесь з нами і знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення!